17 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». П'ятниця, 8 грудня. Я, Софія Бляєва. Вітаю вас. Рекордно швидко. За 24 дні до Нового року Верховна Рада ухвалила проект держбюджету на наступний рік. Депутати працювали напередодні майже до опівночі. Зрештою, за головний фінансовий документ країни проголосували 273 нардепи. В уряді документ назвали бюджетом зростання. Прогнозують збільшення доходів на рівні 3%. Інфляція впаде з 11 до 9%. Витрати на армію сягнуть 5% ВВП. На модернізацію та утримання української армії витратять понад 165 мільярдів гривень. Наступного року планують побудувати понад 4 тисячі кілометрів нових доріг. На це закладено майже 47 мільярдів гривень. Оцінки головного фінансового документу держави у економічних експертів розділились. Він виглядає досить реалістично. Депутати, звісно, за своєю звичкою збільшили витрати, придумавши деякі доходи. Проте, я думаю, що плюс-мінус це буде реалістичний бюджет. Навряд чи в нас будуть якісь проблеми. Проте, так само, я думаю, що ми зіткнемось з переглядом бюджету середину року, коли будуть показники економіки більш динамічні і більш зрозумілі. Навіть те номінальне збільшення зарплат, пенсій чи осучаснення повністю буде з'їдатися інфляція. Тому зробити мінімальну зарплату можна і 3700, як зроблено в бюджеті, і 4100, і 5, і 10 тисяч гривень. Але схожу історію ми проходили вже на початку 90-х, коли ми майже всі були мільйонерами. Тільки за ті номінально мільйони ми могли купити все менше товарів і послуг. Стан здоров'я кримського політв'язня, який оголосив голодування, гірше щогодини. Нині родина Асана Чапуха намагається домогтися, аби його шпиталізували. Через мікроінсульт, який позавчора переніс Асан Чапух, у нього паралізувала ліву сторону тіла. Про це АТР повідомив його адвокат Айдер Азаматов. Захисник розповів, напередодні бачився з підзахисним. Асану Чапуху вкрай погано, він погано говорить і ледь рухається. Керівництво СІЗО, незважаючи на письмові прохання, затриманого жодних заходів не приймає. Сейчас на субботу-воскресенье его срочно надо в больничку переводить. То, что там никто не будет смотреть за ним. Его на руках носят. Он ночью там стучался и в двери, писал заявление, все, пришел какой-то фельдшер, просто посмотрел, сказал, пишите и все. Я ничего не могу сделать. Врачи к нему никаких не вызывали, специалисты его не осматривали, состояние у него ухудшается, никаких продвижений вперед ничего нет. Все только стоит пока на одном месте. Действий пока там вроде никаких нету со стороны там врачей, никаких врачей к нему не привозили, никто его не осматривал. Сегодня утром я посетил СИЗО, сообщил, что такая ситуация, что моему подзащитному плохо, нужно принять меры реагирования, то есть немедленно госпитализировать его, на что он мне ответил, что он не знал об этом. То есть за день до моего прихода к нему, ближе к обеду, ему стало плохо. Потом он начал понимать, что левая часть, начиная от плеча до ноги, у него, так скажем, не слушается, он не может контролировать. Он сказал, что у него был микроинсульт. Он просил о помощи сотрудников ФСИН, и письменно он говорил, и устно, но никто не реагировал. Під час так званої спецоперації затримали Кязіма Аметова, Асана Чапуха, Руслана Трубача і Бакіра Дегерменджі. ФСБ звинувачує їх у вимаганні в особливо великому розмірі. Всім затриманим обрали запобіжний захід. Утримання у СІЗО до 15 січня наступного року. Всі затримані відкидають звинувачення окупантів. Один з активістів, а саме Асан Чапух, на знак протесту з 6 грудня розпочав голодування.
Окупаційний Верховний суд Криму продовжив термін арешту фігурантам так званої сімферопольської справи Хізбут Тахрір. Еміль Джемаденов, Рустем Ісмаїлов, Айдер Салідінов, Тимур та Узаїр Абдулаєви залишаться під вартою до 11 лютого. Захист це рішення оскаржуватиме. Підтримати підозрюваних під будівлю суду прийшли зо 20 кримчан. Люди хотіли побачити рідних. Утім, їх не пустили навіть до будівлі так званого Верховного суду. 5 детей. Дети соскучились по отцу. Приезжаешь на суды, детей не пускают. Уже даже и родственников самых близких не пускают. 4 детей дома. Бабушка на иждивении. Он присматривал за бабушкой. Ей 90 лет. Незаконно обвиняют. Безпредел. При цьому люди, що прямували на інші засідання, заходили без будь-яких перепон. На таку вибірковість кримські татари склали скарги. Мы зайти не смогли. Объяснили это тем, что закрытое заседание. Вот сейчас мы пишем жалобы, что нас не пропустили. О 10-й за Кримом у суді почали слухати справи щодо міри запобіжного заходу Айдеру Саледінову і Узаїру Абдулаєву. Дружина Узаїра зайшла до будівлі суду, щоб зв'язатися з адвокатом. Утім, на неї склали адміністративний протокол. Мне нужно было туда попасть, в канцелярию, для того, чтобы узнать, кто судья, кто адвокат, потому что наш адвокат по соглашению не мог сегодня прийти. В зал суда я не пыталась зайти, даже в коридор я не прошла. Я подчинилась их требованию, да, я спустилась, но в итоге они все равно составили протокол о неподчинении. Під судом чергують кримські татари. Справу проти своїх рідних та друзів вони вважають повністю сфабрикованою. То, в чем их обвиняют, это полный абсурд. И я вот сегодня пришел поддержать, выразить свой протест государству, которое незаконно удерживает их. Так звану сімферопольську п'ятірку затримали торік, 12 жовтня. Їх звинувачують в участі в забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Раяна Алієва, Заман, АТР. Фрі Балух у Києві. Люди вийшли на підтримку кримського фермера Володимира Балуха, засудженого окупантами на півострові. Активісти вивісили банер із його світлиною на мості над вулицею Героїв Небесної Сотні. Вони закликали небайдужих взяти участь у флешмобі, зробити світлину на фоні банера та розмістити її у мережі. Місце обрали не випадково. Саме за адресну табличку з такою назвою, тобто з назвою вулиці Героїв Небесної Сотні і прапора України, на будинку у Криму почались переслідування Володимира Балуха. Чекаємо, що нарешті за ці 4 роки окупації та війни з'явиться конкретна посада, з'явиться конкретний координаційний орган, який буде вирішувати питання звільнення наших політв'язнів, звільнення людей, які у полоні, які є заручниками Кремля, які будуть спілкуватися з родичами, активістами і координувати дії всіх наших державних органів. Про українського активіста Володимира Балуха ФСБ затримала у Криму торік у грудні. Йому присудили 3 роки і 7 місяців позбавлення волі за буцімто знайдені в його будинку патрони і тротилові шашки. Тиждень тому підконтрольний Кремлю суд у Криму випустив Володимира Балуха із СІЗО під домашній арешт на 2 місяці. При цьому одягнули на нього електронний браслет, який обмежує його пересування. Крім того, позавчора окупанти висунули йому нові звинувачення – дезорганізація роботи СІЗО. $50 мільйонів гривень виділить Євросоюз для підтримки Донбасу. Про це домовились Україна та Європейський Союз. Угоду підписали в Брюсселі. Дія документу розповсюджується лише на підконтрольні українському урядові території Донецької та Луганської областей. Передбачається, що гроші підуть на стимулювання зайнятості місцевого населення, у тому числі, аби простимулювати людей на створення в прикордонних районах малого та середнього бізнесу, а також на розвиток інфраструктури, освіти та охорони здоров'я.
Ізраїльські спецслужби готуються до масових протестів палестинців. Заворушення стартували напередодні на західному березі річки Йордан і в секторі Гази. Люди палили шини і кидали каміння в ізраїльських військових. Внаслідок сутичок поранені понад 3 десятки людей. Спричинило хвилю невдоволень визнання президентом США столицею Ізраїлю міста Єрусалим. Україна виступає за повне дотримання норм міжнародного права та необхідність виконання відповідних рішень Ради безпеки ООН щодо статусу Єрусалима. Про це йдеться у повідомленні Міністерства закордонних справ України. Там вважають, що світове співтовариство має зосередити усі зусилля, щоб запобігти насильству та спонукати сторони до негайного відновлення переговорного процесу на Близькому Сході. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» вже менш ніж за годину. Залишайтеся з АТР.